Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Круг» новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. В студії Олександр Катунцев. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. В Одесі відбулася сесія міської ради, на якій депутати прийняли рішення про взяття містом ще одного мільярдного кредиту. На Потьомкінських сходах металева конструкція, на якій знаходилося концертне обладнання, ледь не впала на глядачів. Преображенський парк перекрили парканом. Міська влада віддала громадську територію під китайську виставку і поставила муніципальну охорону. Дивний благоустрій в літньому театрі. Замість обіцяного одеситам загальнодоступного центру культурного відпочинку з'явилися платні дитячі атракціони. Медсестра Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я Юлія Никита встигла врятувати 52 людини під час пожежі 10 червня. Допомагаючи хворим вийти з пожежі, вона задихнулася від чадного газу. У день, коли сталася пожежа, Юлія Никита була на зміні. Ціною власного життя вона врятувала понад півсотні пацієнтів. Юля витащила на одіялах і простинях 52 чоловіка із відділення. На собі в буквальному смислі слова. Много видела в ленті о том, хто виноват, посадить всіх, ОГА не дали денег і буквально пару постов о самой Юлі. Вот так живе чоловік, тихо живе і делает незамисловату і, кажется, неважну роботу. А потім оказывается, що вся її жизнь – это был путь к подвигу. Написала на своей сторінці в Facebook волонтер Катерина Ножевникова. За словами волонтера, вона кілька разів бачилася з Юлією в лікарні, і медсестра завжди посміхалася. Користувачі соціальної мережі також розповіли, що Юля була дуже доброю і світлою людиною. Загиблій було 55 років. Світла пам'ять Юлії Никиті, справжній сестрі милосердя. 9 червня на Потьомкінських сходах металева конструкція, на якій знаходилося концертне обладнання, ледь не впала на глядачів. Подія трапилася під час так званого Одеського народного віччя, організованого партією «Довіряй ділам». У неділю ввечері на Потьомкінських сходах пройшов концерт за участю столічних зірок естради та місцевої політичної еліти в особі Геннадія Труханова. Останній співав особливо складно, що, мовляв, зробив для Одеси стільки, що іншим не переробити ні в життя. Не будемо сперечатися, оскільки розсьорбувати нароблене доведеться не одному поколінню одеситів. Але мова навіть не про це. Називалося все це концертне дійство «Одеське народне віче». Так захотілося одеський «Довіряй ділам». Ось, наприклад, в академічному юридичному словнику говориться, що віче – це народне збори в стародавньої та середньовічної Русі в 10-14 сторіччі. Вирішувало питання війни та миру, закликало та виганяло князів, приймало закони, укладало договори з іншими землями та інше. Тобто присутні хотіли укласти договір з іншими землями або вигнати князя. Схоже, наша влада організатори явно прагне загнати Одесу в якесь середньовіччя, і треба сказати, дуже успішно. Ми вже давно ніяке не європейське місто, а так мільйони поселення на березі брудного Чорного моря. Та власне і те, що відбувалося на сцені, тому підтвердження. Дешеві проморолики, дешеві обіцянки світлого довірчого майбутнього, дешева гра на публіку, залучення скоморохів заради народної розваги теж цілком собі по-середньовічному. Середньовічної тисняви, правда, цього разу не було. Хоча нещасного випадку на силу вдалося уникнути. Прямо під час концерту впала металева конструкція з концертним обладнанням. Люди ледь встигли кинутися в різні боки. На цей раз обійшлося без людських жертв. Чому не можна було укріпити конструкцію так, щоб вона не падала, незрозуміло. Про те, що погодні умови в Одесі будуть складними, було відомо добре, але напевно на якості все ж таки зекономили. Так, дешевше. Власне, про цей інцидент розповіли вже всі одеські та українські ЗМІ. І ще відео з моментом падіння конструкції відразу після його публікації стали видаляти з інтернет-простору. І воно швидко виявилося недоступно для користувачів. І це все, що треба знати про Труханівську «Довіряй ділам», не здатною ні на що, крім дешевого піару та гучних вихлопів на всю країну. Ось уже майже тиждень жителів Одеси і її гостей турбує зелений колір моря і неприємний запах. Офіційної заборони купання немає, але виникають питання, у чому причина ситуації, що склалася і наскільки шкідливими можуть бути контакти з морською водою. На них відповіли фахівці в ході прес-конференції у прес-центрі «Одесит».
Що ж все-таки нам робити – купатися або почекати? Висока концентрація квітучих водоростей і морська хвиля збили зелений смузі, а запах розповсюджився не тільки біля узбережжя. Морські біологи вважають причиною бурхливого цвітіння водоростей в цьому році спекотну погоду, яка встановилася у кінці травня, початку червня, а також рясні дощі, що пройшли у цей же час в регіоні, і вітер. Ці водорості токсичні, а при високій концентрації можуть викликати опіки. Але спеціалісти переконують, що водорості безпечні. Повірте спеціалістам нашим, ви бачите їх регалії, мабуть, можна вірити. Водорослі не опасні. І вся ця зелень біля узбережжя Одеси може тривати ще близько 2 тижнів. Це від дождя залежить. Об'єм органічного вещества, яке принесли 3 ріки, он должен быть изъят вот этим биологическим процессом. Поэтому сейчас сказать точно, ну, минимум 2 недели, минимум. Как правило, из того опыта, который уже был. Но более точно сказать, конечно, тяжело. Объемы органики. А можна купатися чи ні? І чи можуть бути негативні наслідки для здоров'я, якщо все-таки вирішити скупатися в морі? Це ми повинні для себе вирішити самі. Саме так прокоментували вчені. Я вам предлагаю просто доверяйте своему зрению. Если вы видите прозрачную воду до дна, там нету концентрации водорослей выше, допустим, даже 10 грамм. Эти концентрации ни сыпи, ни аллергии не будут вызывать. Я думаю, что это все очень индивидуально. Абсолютно. И у каждого человека своя кожа, в том числе и у людей разного возраста. Я не думаю, что молодая мать, придя вот с 2-летним ребенком на такой берег, будет его вот в этих водорослях купать и сама купаться. Фахівці взяли на аналіз морську воду на пляжах уздовж узбережжя Одеси. Да, 10 числа. То есть еще, в принципе, результатов сейчас какая вода еще не было за неделю. Да, сеется все, и результаты будут окончательно в пятницу. То есть методика исследований, да, она не позволяет, да, ускорить процесс. Не Мы позволяет. Хотим получить объективный результат без каких-то отклонений. Пока что нельзя точно сказать, что с водой, в каких концентрациях. У нас есть данные по забору 4 июня. Это никаких превышений предельно допустимых концентраций не выявлено. Мы ждем 14 числа, и еще раз повторю, на официальном сайте и официальный сайт областного центра, и на сайте департамента и городском сайте эта информация будет размещена. Ось так. Результатів аналізів немає, так що купайтесь, як то кажуть, на здоров'я. Так, як за словами фахівців, накопичення водоростей у воді поки не предоставляє небезпеки для здоров'я відпочиваючих. Давайте ми підтримуємо все сказане спеціалістами. Пляжі не закриті, нет показань для їх закриття. Я еще раз процитирую своих коллег. Наши обычные рекомендации после обильных ливнев и дождей воздержаться от водопотребления как минимум в течение 3 дней. Это рекомендации пляжа на сегодняшний день не закрыты. Нет показаний для их закрытия. Ну, еще такое лирическое отступление. Вы знаете, в маленьких концентрациях водоросли даже полезны. Если вы обратите внимание, на побережье барышни бальзаковского возраста часто очень используют их на своем лице, загорая на море. Но это так уже для завершения и... Ось така заява була оприлюднена вчора. Мовляв, загрози немає, дивіться своїми очима, довіряйте нам, але все це звучить якось непереконливо. Може бути, все-таки потрібно було заборонити на певний час купання в морській воді, розмістити відповідні інформаційні таблички на пляжах і інформацію у ЗМІ. Але, як виявилось, ні, нічого страшного. Купайтесь на здоров'я, все в нормі. І у зв'язку з цим є сумніви. Може бути, все-таки це якимось чином пов'язано із туристичним сезоном. Адже готелі з неадекватними цінами заброньовані, території пляжів заставлені дорогими шезлонгами з брудними матрацами і гроші вже поділені. Все йде за планом. Як то кажуть, бабло рулить, а здоров'я людини, судячи з усього, нині не в пріоритеті. Взяття 3-го за рахунком кредиту в 1 мільярд гривень, черговий транш матеріальної допомоги тепломережам, а також недоступність для людей з інвалідністю спеціалізованого пляжу. В Одесі відбулася перша літня сесія міської ради.
Сесія розпочалася з того, що одному з колишніх мерів Одеси Валентину Самоденко було присвоєно звання почесного громадянина. Потім вшанували хвилиною мовчання жертв пожежі в психіатричній лікарні, після чого приступили до обговорення порядку денного. Було прийнято рішення об'єднати блоками частину питань по комунальній власності, рішенням сесії перетворене в приватну, а також ряд проєктів, пов'язаних із землею. Після цього приступили безпосередньо до самих рішень. Рішення перше і дуже важливе. Було прийнято рішення про зміну назви управління архітектури та містобудування. Що цікаво, начальник управління тепер стало бути вже не управління, а департаменту, залишився той же Михайло Шайденко. В свою очередь, Геннадьевич, хотел спросить, после того, как управление архитектуры станет департаментом, появится ли возможность у Михаила Александровича все-таки стать полноценным начальником департамента и главным архитектором города, исходя из положения департамента? Ну, такой вопрос, не знаю, коварный или нет? Да, спасибо. Ну, вы знаете, как мы работаем, взвешенно принимая решения, и я думаю, что какой-то период испытательного срока или, допустим, такую проверку на зрелость профессиональную, я не буду сейчас говорить о Михаиле там, или агитировать за него, я думаю, все вы наблюдали. И, конечно, если такое решение будет поддержано депутатами, то я с удовольствием это выполню. Потому что у нас предложение, мы отдельно будем говорить об этом направлении. Наша поездка в город Побратим Геную достаточно эффективный. Мы приобрели хороших, восстановили наши связи и установили некоторые, приняли решение по устранению некоторых пробелов в жизни нашего города и конкретно в строительной отрасли. Тобто, не дивлячись на те, що ряд депутатів, як би так пом'якше сказати, сумнівалися в тому, що зміна назви без зміни персоналі якісно позначиться на роботі відомства, міський голова зауважив, що завдяки професіоналізму Шайденко та його мера поїздки до Генуї, він зрозумів, якою має бути будівельна політика в місті. У такому піднесеному настрої голова оголосив наступне питання на порядку денному – взяття чергового кредиту в 1 мільярд гривень. Для цього навіть підготували спеціальну відеопрезентацію. Труханов, який плескав долоні, виявився з іншої опери. Ролики просто переплутали. Після показали вже, який треба. А Світлана Бедрега оголосила, на що треба витратити 1 мільярд. Тобто на ліфти, тепломережі, зоопарк, реконструкцію новощипного ряду. Ну і пару копійок на реставрацію цілих 3 будівель в історичному центрі. І знаєте, ролик настільки сподобався присутнім депутатам, що вони без коливань проголосували за чергове боргове ярмо на шиї одеситів. Після цього, якщо вже пішли фінансові питання, заговорили про проект громадського бюджету Доктаун. Этим проектом предусмотрено выделение, согласно победителя громадского бюджета, 5 миллионов гривен. Проект будет закончен сейчас срок, и дополнительное какое-то финансирование не предполагается. За эти деньги проведено водоподведение, водоотведение, также проведены электрические сети, электромережи, установлена малая архитектурная форма, проведено зонирование площадки, установлен оградительный забор площадки и установлены тренажеры для проведения занятий. Никакого другого финансирования не предполагается. Тобто з відповіді чиновника все якраз і прояснилося. Пам'ятаєте, ми все ніяк не могли зрозуміти. Це вже кінець будівництва, або ще що-небудь буде, або не буде. Це і є тренажери для собак та унікальне покриття, яке кінологам усього світу обіцяли чиновники. При цьому і гроші шукати не збираються, тому що все, що має бути, вже є. Про те, що повинно бути, але чого все ніяк не відбувається, дуже дохідливо розповіла депутат Лілія Леонідова. Правда, не з приводу доктауну, а з приводу доступності спеціалізованого пляжу для людей з інвалідністю. Он, да, доступен, но, к сожалению, ничего общего с реализацией проекта нет. Более того, он не оснащен даже тем, что было в прошлом году. Пандус выполнен из нержавеющей стали, и он просто брошен, грубо говоря, на пляж. Дальше, если можно. Туалеты закрыты практически все для людей с инвалидностью. Дальше, пожалуйста. Если открыты, то они не оснащены. Собственно, это те вопросы, которые я регулярно слышу от людей с инвалидностью. Дальше. Вот это медпункт. Я
Я обращала внимание на комиссии по социальной политике и лично общалась с руководителем департамента экологии с тем, что необходимо, ну, хотя бы до середины июня все-таки сделать так, чтобы люди могли получать услуги. К сожалению, вот на сегодняшний день вот это вот так. Готов пандус, а не пляж целиком, потому что проект очень большой и инфраструктурный, и реализовать его за каких-то пару недель не будет возможности. Здесь вот это установлено. Какое видео? Это сейчас установлено и установлено целенаправленно в таком виде, как он сейчас находится, а не брошен, как говорит Лилия Васильевна. Почему? Потому что ближе к пирсу, к траверсу, очень большое скопление водорослей. Тобто пандус не доустановили, тому що, увага, велика кількість водоростей. Ще трохи і чиновники здогадаються і про море. Окрема пісня – це, звичайно, спеціальний туалет для людей з інвалідністю, який замкнений на замок та медпункт, обладнаний з усього необхідного величезним килимом. І тут Геннадій Труханов всіх вразив. Взяв те і став захищати депутатів від чиновників. Но я не поддерживаю реакцию некоторых чиновников ответственных, которые с улыбочкой сидят. Я думаю, эти улыбочки будут крайними. Если кто-то радуется за неудачу своих коллег, порадуйтесь в других местах. Після чого Геннадій Труханов повідомив, що кличе відразу після сесії всіх профільних чиновників в одне місце. Але не те, про яке ви зараз подумали, а до свого кабінету. Ну, для дуже серйозної розмови. Я би предложив некоторым чиновникам на один день, я желаю прежде всего им здоровья и крепкого здоровья, сесть в инвалидную коляску и пожить в инвалидной коляске, чтобы ощутить в себе все прелести, извините за такое слово, еще раз извиняюсь, как добраться на море, как до воды добраться на этой коляске, по вот этим пандусам. А потом, поэтому, если понадобится такой эксперимент, мы его проведем. Ну, після закінчення сесії міської ради мер швидко пішов. Чи то з'їзд, який черговий готувати, чи то експерименти над підлеглими проводити. І на питання журналістів відповісти було вже нікому. Мерія Геннадія Труханова розпоряджається громадською територією як своєю власністю. Один з центральних парків міста, Преображенський, наполовину перекрили парканом. Муніципальна влада віддала його під іноземний розважальний проєкт. Преображенський парк – єдине місце відпочинку жителів мікрорайону – скоротився наполовину. Посередині поставили паркан. Як поясняють у мерії, зроблено це, звичайно ж, для блага одеситів. Місто готується прийняти найважливіший в своїй історії культурний захід – фестиваль китайських ліхтарів. Пройде він з 25 червня по 25 серпня. Відразу ж на вході з'явилася охорона – бійці невідомого воєнізованого формування. Форми на них без розпізнавальних знаків, документи не пред'являли. Швидше за все, це бойовий загін Геннадія Труханова. Так звана муніципальна варта. Пройти за огорожу не давали всім, навіть депутатам. Це відео виклала депутат міської ради Лілія Леонідова. Скажіть нам, будь ласка, чому не пускають? Молодий чоловік. А чому не пускають? Положення не показують, представляєте? Покажіть, будь ласка, на основі. Подождіть, я депутат Одеського міського совєту. Я зараз достану вам удостовірення. Покажіть документ, на основі якого не пускають. Я покажу сотрудникам поліції. Я визвала зараз поліцію, тому що вони не пускають. Чому? Я гражданка України. Ви обязаны мені показати документ на основі. Ви обязаны мені показати документ. Ви обязаны їх повісити. На основі якого ви не пропускаєте в общее доступне місце. Покажіть, пожалуйста, документ. Ну покажите документ. Вам же, у вас же есть инструкция, положение, распоряжение. Вызывайте полицию, полиция вам покажет все документы. Депутат Лілія Леонідова так прокоментувала ситуацію. Людей не пускають взагалі на територію парка. На мою просьбу предоставить документи, на основании чего не пропускают людей, ответа не получила. Предоставила удостоверение. К сожалению, для охраны удостоверение депутата не документ. Закон Украины не закон. Охранная фирма неизвестна. Договор не предоставили. План-схему утвержденную не предоставили. Відразу ж на сайте 1535 з'явилося звернення обурених жителів. Нам не нужен этот фестиваль. До середины осени негде будет играть детям. Верните нам наш парк. На каком основании огорожена большая часть парка Преображенского? Проведение фестиваля – это не повод ставить забор почти на всю территорию. Как вообще такое возможно? Как можно перекрыть общественный парк? Обурення одеситів все ж таки справило певний ефект. Прохід з боку вулиці Мечникова відкрито. Відразу за воротами китайські товариші монтують експонати виставки. Вільний і другий прохід. З іншого боку парку біля школи. Але муніципальна охорона все одно за чимось чергує. Відпрацьовує бюджетну зарплату.
зарплату. А ось з вулиці Преображенській проходу чомусь немає. І так само чергує охоронець. Що він там охороняє, якщо за його спиною вільно гуляють всі бажаючі, а міські гроші на зарплату йдуть. Проте головна проблема залишається. Раніше писали, що парк стоїть на кладбищі, що ніяких дитячих площадок нічого здесь не буде. Тобто, а поставити розвлекательні якісь мероприятия, це можна. І перекрити весь парк. Мені і так отсюда далеко ходити, я сюди тільки хожу, що мені тут подобається. Ну так перекрити, не знаю. Обходить парк, ну, да. Чтобы пойти на нужное место, приходится очень далеко. Неудобно. Есть молодежь, которой надо растить детей. Этим детям нет места отдохнуть, этим детям нет места, где оздоровиться. Мы надеемся, что наш мэр города, мы его выбирали для работы города, одесситов. Вы понимаете, для того, чтобы нам было хорошо, удобно здесь жить, но не для того, чтобы разрушать до основания все. Такое, извините, безобразие и такой грязи вокруг привоза, сколько я здесь в этом районе живу, почти 40 лет я живу именно в этом районе, не было. Не было. И почему они не принимают это во внимание? Почему они не видят, не слышат или, может быть, заинтересованы в чем-то? Пусть ответят. Дивну турботу про городян проявляє наша мерія. Для проведення фестивалю не знайшлося іншого місця. Треба було зайняти половину парку. Та ще влітку на 2 місяці. Очевидно, в команді Геннадія Троханова розраховують таким чином набрати голоса виборців. У всякому разі, одесити дійсно можуть ще раз гідно оцінити діяння міської влади. Олександр Виноградов, Андрій Терешник, телекомпанія «Круг». В Одесі ще одна старовинна будівля потребує термінового ремонту. Йдеться про особняк, розташований за адресою вулиця Базарна, 33, який відомий багатьом одеситам як прибутковий будинок Гелеловича. Прибутковий будинок Гелеловича – особняк, будинок пам'ятник архітектури, який був побудований на вулиці Базарної на самому початку минулого століття. Колись ця будівля вражала своєю незвичайною красою – тонкою ажурною в'яззю ліпнини та декоративного декору, своїми еркерами та різьбленими дверима парадних. Вражає воно і зараз тим, до якого стану можна довести архітектурний шедевр, якщо взагалі не звертати уваги на численні проблеми дома. Над аркой уже катастрофически падают обломки, и чтобы мы, куда бы мы ни обращались, что бы мы ни говорили, во все инстанции, но все говорят, извините, архитектурный памятник, никто ничего сделать не может. Все делаем сами, за свой счет, поэтому, но город нам ничего не обещает. Те, що стан будівлі близько до аварійного, говорять документи, підготовлені спеціально для чиновників з усиллями місцевих жителів та депутата Ольги Квасницької. Ось їх цілі томи звернень та описів проблем, починаючи від тріщин, вичарування штукатурного шару, слідів замокання та цвілі на стінах, закінчуючи вбитими карнизами та відсутніми водостічними трубами. І всього цього, уявіть, не вистачило для того, щоб майже аварійну будівлю було включено в список будинків на ремонт. І на ремонт якого не знайшлося грошей навіть в кредитному мільярді. Базарная 33. Действительно, я просила включить хотя бы в титул на ремонт кровли и водостоков. Точно так же, как и Пантелеймоновскую 32. Об этом вообще речи не идет. Поэтому мы спасаем с вами те объекты, которые колуарно решаются, но не идет речь о понимании технического состояния и приоритетности, какой же объект просто уже не может ждать. Крім аварійності, самої будівлі місцевих жителів, м'яко кажучи, турбує стан дворового покриття. Його майже немає, на відміну від провалів та ям, які присутні у величезній кількості. І з приводу чого місцеві жителі неодноразово зверталися до всіх можливих інстанцій, втім, як ви розумієте, безуспішно. Писали нам ответы управления, профильное управление, причем очень интересные ответы были, так, регулярно раз в полгода. Один ответ намечено в 2018 году, через неделю другой ответ, что никакой возможности нету осуществить в 2018 году. Потім в 4-му кварталі 18-го року. Так що якщо вже в мерії не в змозі знайти гроші на ремонт дворового покриття, то на реставрацію старовинного особняка і поготів. Так що швидше за все прибутковий будинок Гелеловича просто поповнить сумний список вбитих нинішньою владою архітектурних шедеврів, якими колись так блищала Одеса. Тротуар по вулиці Канатній поступово перетворюється у сміттєву яму. Тут у центрі міста щодня проходять тисячі людей. І проходять вони по розбитому асфальту повз триметрового приямку зі сміттям.
Центр міста, щоденний трафік на дорогах і одні і ті ж ямки на тротуарах незмінні. Ось і триметровий приямок поруч зі школою та весільним салоном, а саме біля будинку номер 40А, вже історично склалося, з кожним новим днем наповнюється. Нікому немає діла до того, щоб сміття прибрати, на приямок поставити решітку, провести ремонтні роботи тротуару, зменшивши тим самим ризик травмонебезпеки, а ще краще запобігти. Щоб люди не спотикалися, щоб не впали у приямок. І врешті-решт чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. А у нас і не прибирають, і продовжують закидувати приямок сміттям. Метри 4, наверное, є 3. Звісно, потрібно починати з себе. Дуже багато людей бросають мусор. Бросили бумажку, бросили бутылку, бросили окурок. Звісно, потрібно починати з себе. Якщо б кожен просто бросав в урну, даже вот, допустим, я бумажку бросаю себе в сумку, понимаете? И у нас не было бы этого мусора, не было бы этого безобразия, не было бы этой грязи, потому что Одесса – прекрасный город, и хочется, чтобы был очень красивый и, самое главное, чистый. И пройтися пішки спокійно стає вже неможливим. Ужасно, да, ужасно. Спотыкаюсь, конечно, спотыкаюсь. То булыжник какой-то торчит, то яма, то еще что-то, да. Город очень грязный, да. Я считаю, что нужно, в общем-то, следить за этим всем, и должен быть хозяин этого города. Конечно, да. Вы знаете, просто я знаю другой пример, вот другого города. И там каждую пятницу все буквально вот магазины, предприятия выходили на пару часов убирать. Вы знаете, город был чистейший, просто чистейший. Я более такого чистого города в жизни не видела. Потом мэр поменялся, все кончилось, все. Конечно, это его службы, должны работать, должны следить, должны смотреть, естественно. Службы все, которые подчиняются мэру. Я одессит, коренной. Одесса – это мое все. Мои комментарии вот какие. Это исторический центр города. Это здание, не знаю, есть оно уже. Салон. Свадебный салон. На данный момент бывшая аптека. Это кусочек школы, да, и прочее, прочее. Но это очень красивое здание, оно рядом с бывшей чайной фабрикой. И вообще, в принципе, здесь на Троицкой все очень красиво. Там дальше чья-то усадьба, и пошло, и поехало. Это должен делать город. Потому что если это не сделает город, это сделаю я с друзьями. И городу будет стыдно. Ну, есть две формы, в моем случае, пожелания городской власти. Первый я говорить не буду, это скажет любая бабушка, любой человек, любая собака, любой котенок. Ну, как бы не берите лишнего, вот простыми словами. Да все очень просто. Приехали и вышли из машины, пошли пешком по канатной, тогда вы поймете все проблемы этой улицы. Из машины с тонированными стеклами, кондиционером и водителем вы никогда ничего не поймете. На даний момент доводиться нам з вами бути гранично обережними, озиратися по сторонах, дивитися під ноги і ще зовсім сумно дивитися угору, тому що стан балконів нашого міста – це вже окрема історія. Будьте пильні і бережіть простір, у якому ви знаходитеся. Обіцяне одеситам благоустрій літнього театру приймає дивні форми. Замість загальнодоступного майданчику для проведення культурно-масових заходів територію поступово віддають розважальному бізнесу. Тривалий конфлікт громадських активістів з компанією-забудовником і міською владою нібито змусив чиновників дати задній хід, а можливо тільки створити видимість компромісу. На засіданні виконавчого комітету 28 березня затвердили план благоустрою території літнього театру. Якщо судити з презентаційного ролика, проєкт має цілком пристойний вигляд. Сцена, лавочки, дерева, дитячий майданчик, як в цивілізованому європейському місті. Захисники театру відразу побачили порушення законодавства і звернулися до міського голови. Виконавчий комітет не є органом, уповноваженим на погодження проєктів будівництва та надання будь-яких дозволів з вказаних питань. Отже, затвердження вказаного проєкту є виходом за межі повноважень виконкому Одеської міської ради. Дії щодо затвердження проєкту, яким охоплюється виконання будівельних робіт під виглядом проєкту благоустрою, містять ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». При цьому безпосередня назва проєкту «Благоустрій із поточним ремонтом будівель і споруд» не має значення за даних обставин, оскільки членами виконкому Одеської міської ради затверджується зміст проєкту, що містить будівельні роботи. В наступному відповідні заяви будуть направлені в правоохоронні органи за підслідністю з метою внесення відомостей про вчинення
кримінального правопорушення в єдиний реєстр досудових розслідувань і здійснення досудового розслідування. Як стверджували члени виконкому, всі дії мерії законні. Іншого від них ніхто і не чекав. З того часу пройшло 2,5 місяці. Робота в літньому театрі йде. Поклали плитку, поставили лавки, парасольки і нову сцену. Для чого все це робиться? Нещодавно на майданчику з'явилися перенесені з Дерибасівські дитячі атракціони. Таким чином, загальнодоступний для прогулянок одеситів і гостей простір поступово віддають бізнесу. Це викликає обґрунтоване побоювання. Чи буде здійснений проєкт благоустрою або це авантюра? За численними атракціонами цілком можуть з'явитися спочатку тимчасові торгові павільйони, потім побудують маленькі магазинчики і врешті-решт все той же торгово-розважальний центр. Вони вже отримують гроші з тих людей, які там ставлять атракціони, ну, свої атракціони, ну, що там столики, вони щось продають і так далі. І це площадка для, ну, передвиборної кампанії. Суд заявление это подано, и в полицию мы подали документы, но полиция не реагирует. И по одному нашему заявлению еще уголовное дело не открыто. З приводу сумнівного благоустрою літнього театру направлено кілька депутатських запитів до Міністерства культури. Без дозволу відомства роботи на таких об'єктах проводити не можна. Термін відповіді поки не закінчився. У будь-якому випадку чиновники мерії винними себе не визнають. Олександр Виноградов, Ігор Максименко, телекомпанія «Круг». Останні кілька днів одесити публікують у соцмережах фотографії великих коників, яких помилково приймають за саранчу. Але екологи стверджують, що все-таки мова йде саме про коників. І, незважаючи на габарити, ці комахи абсолютно безпечні. Соцмережі рясніють повідомленнями про нашестя саранчі у Одесі. Найбільше її бачили нібито на Таїрова, а також на трасах і морських схилах. Також у соцмережах пишуть, що комахи масово гинуть і публікують їх фотографії. Хто ж це насправді? Поспішаємо заспокоїти одеситів. Найчастіше перед вами коники. Деякі їх різновиди мають сіре, сірокоричневе або буре забарвлення. Зокрема, за саранчу частіше приймають коника сірого або білолобого. Їх ще називають лжесаранча. Коників можна відрізнити від саранчі по вусиках, які найчастіше довше їх тіла. У саранчі вони набагато коротші. Поспішаємо вас заспокоїти. Незважаючи на свої габарити, ці комахи абсолютно безпечні. За словами екологів, аномальна кількість комах пов'язана зі спекотною погодою у червні, яка дає їм можливість на бурхливе розмноження і зростання. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. А нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.